Неможливо, щоб людина сама по собі хотіла робити добрі справи. Якщо їй це вигідно, так. Якщо вона бачить в тому якусь для себе перевагу, можливо. Якщо треба перед кимось вислужитись, напевно. Але так, по велінню серця, сам по собі, наш внутрішній гріховний чоловік, він ніколи не захоче робити добре. Ніколи не захоче робити добре. Але Бог робить одне надзвичайне чудо. В Євангелії є історія про чоловіка, молодого чоловіка, який прийшов до Христа, він був дуже багатий. І каже, а що мені робити? І Христос йому каже, все просто, роздай своє багатство і слідуй за мною. Ну, бо закон той вже каже, я вже закон виконав, вже все зробив. З дитинства навчений, такий хороший, прям нема слів просто. Христос каже, роздай своє багатство і слідуй за мною. І той похнюпив носа і пішов.